В ефірі програма «Особливе про особливі події, факти в Україні і світі» у студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 9 вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як основоположник нової української літератури Іван Котляревський, літературна діячка Марія Струтинська та Олена Аланович, єдина жінка-історик, удостоєна державної премії імені Тараса Шевченка. Саме цього дня, 1834 року, вперше розпочалися заняття в Київському університеті. 1920 року створено Київський авіаційний завод. 2006-го в космос полетіла астронавка НАСА, українка Гайдемарі Стефанишин Пайпер. А за календарем ООН сьогодні день дизайнера і Міжнародний день краси. Одна з найбільш резонансних міжнародних подій вчорашнього дня. Польща заявила, що готова офіційно працевлаштувати до 2 мільйонів українців. Спрощується отримання карти поляка, отож наші земляки вже почали масово подавати заяви. І ще про особливі події та факти в Україні і світі. На фронтовому Донбасі гібридні проросійські війська не припиняють відвертих воєнних провокацій проти наших воїнів, які у відповідь терпеливо зберігають режим тиші. Вчора Кабмін змінив порядок нарахування житлово-комунальних субсидій, а Верховна Рада України звільнила майже 500 суддів. Середній розмір пенсії в Україні в серпні становив 1738 гривнів. Найбільшим її розмір був у Києві, а найменшим – на Закарпатті. На Паралімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро збірна України першого ж дня виборола 9 медалей, а Євген Богодайко став чемпіоном у плаванні на 100 метрів. На Закарпатті триває міжнародний фестиваль телерадіопрограм для національних меншин «Мій рідний край». У Північній Кореї влада заборонила іронію і сатиру щодо чиновників. На Житомирщині нарікання на погану якість питної води нерідко доводиться чути вже не лише у містах, але й у селах, де, до речі, в багатьох криницях внаслідок тривалої спеки вода взагалі зникла. Ольга Степоренка на тему питної води. Пані Станіслава показує ємкості з водою, які набирає щодня про запас. Адже тиск у кранах, особливо вранці, настільки слабкий, що навіть не можна іноді вмитися, говорить жінка. Це я вже на всю відкрутила воду. Ось мій дежурний тазик. Завжди тут напущена вода. По-перше, вона відстоюється. По-друге, в будь-який момент може не стати води, то хоч є чим руки помити. Ну, отак, отак весь час ми живемо. Машинка тут стоять не може, тому що немає води. А останнім часом, продовжує Станіслава Давидівна, до слабкого тиску додався ще й стійкий неприємний запах води. Та навіть бруд. Спершу жінка не дуже зважала на незручності, адже їхній новий будинок усі роки з часу здачі в експлуатацію постійно має проблеми з водою. Втім, потім жінка від дочки дізналася, що така вода тече зараз практично зі всіх кранів міста. Напевно, вже місяць запах страшенний в воді болотом. Просто віддає болотом застіяна така вода, що ну, не знаю, в чому проблема. І в мене дочка, наприклад, живе на Польовій, в районі Польової, в неї також проблема така сама з запахом води. Користуватись водою просто неможливо, щоб зварити їсти. У Житомирському водоканалі про неприємний запах води знають, втім зробити нічого не можуть. Вся проблема у тривалій спеці та відсутності дощів, кажуть фахівці. Такі умови сприятливі для інтенсивного розмноження та цвітіння у воді синьо-зелених водоростей, які з'їдають повітря, внаслідок чого підвищується вміст марганцю. І як результат з'являється неприємний запах та брудний колір. Наш істочник, можна сказати, загрязнен. Якщо в прошлом году сіні-зелених було 100-200, 300 іноді тисяч клеток, вот, то на сьогодні це вже до мільйона, півтора мільйона в нашому водохранилищі, немножко вище і до 3 мільйонів. Вот, тому з такою водою справитися дуже складно. Попри такі неприємні процеси, вода в кранах житомирян якісна та безпечна, наголошують у Житомирводоканалі. Та показують сучасне устаткування, яке вже 4 роки на основі солі виготовляє безпечний реагент для очищення води – гіпохлорид натрію, який хоча і не може усунути неприємний запах та колір, втім очищує воду значно якісніше і безпечніше, ніж звичайний хлор. Хлор – це небезпечна речовина, вона використовувалась як
хімічне під час війни навіть використовувалося як зброя. А тут дуже низька концентрація, і воно в виді водного розчину. Якщо по-простому, це вода насичена хлором. Тобто безпечно для мешканців міста, мікрорайону, і безпечно для працівників, які безпосередньо обслуговують обладнання. Водой, конечно, можно пользоваться. В бактериологическом отношении вода абсолютно чистая и безопасная, потому что обрабатывается она хлором, гипохлоритом, ведется контроль у нас несколько раз в сутки. Вот. На этот счет можно не волноваться. Но, конечно же, запахи и привкусы есть и очень достаточно сильные, ну и причина на то тоже есть. Втім, вже невдовзі на житомирському підприємстві планують повністю оновити очисне устаткування. Зараз йдуть перемовини з німецькими постачальниками обладнання. І, можливо, вже через 4-5 років жителі обласного центру отримують воду зовсім іншої якості. Наші спеціалісти всі працюють над тим, щоб підібрати правильно хороше обладнання, яке може забрати і цю колоїдну частину, яка вже не очищається нашими фільтрами, і ці привкуси, і запахи, і цвітність. Я думаю, що к 2020 году, як требує ДСНПІН, водичка все-таки у нас буде хороша, і люди не будуть жалуватися. Повірте, нам теж неприємно, що така вода такого качества. Ми дуже стараємося. А поки що працівники підприємства наголошують – вода з кранів безпечна для побутового користування. Що ж стосується неприємного запаху та кольору, то вони можуть зникнути лише за однієї з двох умов. Або міською владою буде організовано очищення міського водосховища, або потрібно зачекати зниження температури повітря та осінніх дощів. Як показує практика, житомирянам слід більше сподіватися на погоду. Ольга Степуренко, Максим Возний. Новини Житомирщини. Центральною подією завтрашнього дня в області обіцяє стати міжнародний фестиваль деронів у Куростині. І ще про особливі події – факти в нашому краї. У Житомирі на вулиці Довженка замість стихійного ринку вирішено зробити сезонний ярмарок сільськогосподарської продукції. За місце продавці платитимуть до 100 гривень. В обласному центрі правоохоронці виявили підпільне казино, а біля села Зарічан Житомирського району знайшли 500-кілограмову бомбу часів Другої світової війни. Ведуча дитячих передач обласного телебачення Антоніна Туга здобула відзнаку на фестивалі телерадіопрограм «Кришталеві джерела». Обласне телебачення відгукнулося на початок нового політичного сезону в Україні спеціальним випуском передачі «Медіаклуб», який вийде в ефір у неділю 11 вересня о 21 годині. Що ви думаєте з приводу ремонту автошляхів і тротуарів у Житомирі? Така тема нашого чергового опитування. Маємо на нього нові відповіді. Ну пусть делают и сделают красиво. А что ж, чтобы было всем удобно. Ну незручно, но это же временно. Все треба було організувати, щоб все було організовано, а потім починати рити. У нас є, розкопали, а потім думають, коли його будуть робити. Ну, я відчуваю незручності, тому що нам, наприклад, там переступити незручно, а от зараз іде тролейбус з одного і іншого. Приступаєш, ну, приходиш і ну, тут чекаєш на цих камінцях. Я рахую, що треба робити в одному місці. Взяли, зробили і все, а не весь город розрили і все, і галочку ставлять, що ми вже все зробили. І трохи незвичайного. Вчені Орегонського університету в ході досліджень йшли висновку. Часте використання антибактеріального мила призводить до того, що мікроби стають більш живучими. Причому, чим частіше використовуються такі засоби, тим сильніше спрацьовує у бактерій імунітет до них. Це була програма «Особливе» про особливі події і факти, яку ми щоразу дублюємо на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До понеділка!